Ми продовжуємо випуск. Палац Потоцьких можуть повернути у власність міста. Про це під час сесії міськради повідомив голова Руслан Марцінків. Каже, власник об'єкту Олег Бахматюк готовий віддати нерухомість у власність міста. Перемовини про це відбудуться у лютому, а на території Хриплинської промислової зони в Івано-Франківську планують збудувати спортивно-концертний зал. З подробицями наші кореспонденти. Міські обранці на третьому засіданні сесії затвердили ряд програм. Проголосували за програми, які регулюватимуть розвиток туристичної галузі міста та механізми залучення інвестицій в економіку. Зокрема, програма розвитку туристичної галузі Івано-Франківська на 2016-2020 роки має на меті підвищити частку туристичної галузі в економічних показниках та покращити імідж міста на всеукраїнському та міжнародному ринках туристичних послуг. Туризм подешевів. Якщо в минулому 10 років, 5 назад турист залишав у місті біля 300 доларів, то на сьогоднішній день навіть неповних 100 доларів турист залишає у місті. Тому є можливість за рахунок нашого дешевого туризму збільшувати число туристів і екскурсантів і тим самим давати можливість робити нашим сферам обслуговування, які призначені для цього. Під час пленарного засідання сесії міської ради голова Руслан Марцінків повідомив про попередню домовленість із підприємцем Олегом Бахматюком щодо долі Палацу Потоцьких. Є десь попередня згода, тому буду інформувати, і тому є можливість все-таки цю пам'ятку повернути, відновити. А також хотів би, щоб в цій програмі також нам треба і фортечний провулок біля бастіону подумати, як би його зробити. Тут є багато ідей, які дійсно можуть привабити туриста. Але те, що ми сьогодні цікаві, і вчора ще раз підтверджу на зустріч з турками, вони сказали, що вони проводили ґрунтовні дослідження, і Франківськ є потенційно цікавий для приїзду туристів, для залучення інвестицій, і ми маємо скористатися цим шансом. На території Хриплинської промзони у Івано-Франківську планують збудувати спортивно-концертний зал. Його зведення передбачено у рамках програми «Залучення інвестицій в економіку Івано-Франківська». А головним завданням програми охорони культурної спадщини міста є забезпечення умов збереження історичної забудови Франківська, пам'яток архітектури та містобудівництва місцевого значення. Крім того, створення низки базових рішень для вдосконалення візуального образу міста.